Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про дуже впливову в Airsoft річ, яка підвищить вашу ефективність, а саме про гранатомет. А конкретно про ручний та той, що від Кума. Популярного китайського бренду Цима, модель CM052 Black. У базовому варіанті готова відстрілювати Airsoft кулі через багаторазову 40-мм гранату, яка працює на грінгазі. Але кращим варіантом буде встановлення автономної гільзи від улюбленого усіма вітчизняного виробника Pyrosoft під назвою G52D, яка на одному заряді спроможна зробити більше сотні пусків, а летіти будуть воги до 100 метрів. У порівнянні з газовими ця дальність в рази більша, а бути ефективним з безпечної відстані – це круто. А тепер подивимось на комплектацію. Трішки поговоримо про те, з чого виготовлено. Та й спробуємо в дії. Погнали! Почнемо з самого мушкетону. Комплектація, як ми бачимо, простенька. Є ручка, є сам гранатомет, і тут також в комплекті йде гвинт, який буде фіксувати ручку, і шестикутник для того, аби там нам щось там розібрати чи полагодити, якщо буде така необхідність. Єдине, що хочу зауважити, що гвинт, який тримає саму ручку, він під хрестообразну викрутку. Тому треба мати з собою альтернативні варіанти, до прикладу, ось такі. Ставили. Так, все зафіксовано. Ми бачимо, що на самому мушкетоні є різ планки зверху знизу. Відкривати для того, аби його перезаряджати, натискаємо скобу зверху. Подивимось на саму гільзу. В комплекті є дріт, за допомогою якого ви зможете підзаряджати гільзу, бо вона працює на акумуляторі. І маємо саму гільзу. Кнопка, на яку натискаєте під час пуску. І йде ось такий заряд електричний. Електричним струмом. І таким чином ми ініціюємо пуск. Так, заходить плотно, не люфтить. Для того, аби ваш мушкетон прослужив вам довше, не робіть отаких інертних дій, аби воно, типу, закрилось. Краще натиснути вниз, зафіксувати, і під час, коли ви заряджаєте, ставте на запобіжник. Рекомендація, коли ви будете проводити постріл. Дуже правильно притримувати. Ну, навіть якщо ви щось поставите зверху або знизу, краще тримати і таким чином вже виконувати постріл. Чому так? Так ви більше, ну, фіксуєте одну з іншою частиною самого цього переломного механізму і за допомогою цієї маніпуляції нескладної пролонгуєте строк служби вашого мушкетону. Проста конструкція мушкетона з металу та пластику дарує простоту у використанні. Ствол та пістолетне руків'я пластикові. Зверху та знизу розміщені рейки різ, на які можна встановити додаткові елементи. Приміром, ручку перенесення вогню. Гільза виготовлена з анодованого алюмінію, міцна, легка та стійка до агресивного середовища. І при тому легко чистити. Її маса 135 грамів. Має індекс захисту IP66, тобто повністю виключено потрапляння пилу. І якщо буде бажання побігати на морі, то навіть солона вода не принесе шкоди. Коротше, захищено від сильних водяних струменів. Працює від літій-полімерного акумулятора, що розрахований на повних 800 циклів. Окрім того, варто зауважити, що його можна замінити. І це буде куди дешевше, аніж купляти нову гільзу. Має гарантію 12 місяців. Airsoft VOG від Pyrosoft. Це пластикова оболонка, наповнена крейдою. Цілком безпечно при дотриманні правил безпеки. Тобто наявності захисних окулярів. Варто зазначити, що уся продукція від компанії Pyrosoft є сертифікованою.
А зараз давайте подивимось, як воно працює не в лабораторних умовах. Одне невеличке нагадування. Стріляти можна лише під кутом, не прямим наведенням. Знімаємо з запобіжника і краще притримувати двома руками. Пуск! Після експлуатації на стінках гільзи та самого ерсофт-гранатомету накопичується нагар та бруд. Стінки звужуються та воги можуть застрягати. Аби цього уникнути, потрібно проводити чистку. Процес нескладний і не займе багато часу. Краще для цього підійде м'яка зубна щітка, волога серветка, бавовняна тканина. Ножі, викрутки і так далі відкидаємо, бо зішкрябуючи нагар ми пошкодимо анодоване покриття. Чого робити не варто. Вилучаємо гільзу та протираємо вологою серветкою. Можливо, буде потрібна зубна щітка, а після протерти насухо сухою бавовняною тканиною. Ту ж процедуру застосовуємо й до самого ерсофт-гранатомету. Пам'ятайте, якщо довго не проводити чистку, це може вплинути на роботу та загалом життя як гранатомету, так і гільзи. Окрім того, наліт нагару та бруду буде важче прибрати. Ну і дальність та прицільність буде під питанням. Що стосується акумулятора у гільзі, залишати його розрядженим на тривалий час не варто. Бо так він може вийти з ладу, тому тримайте його зарядженим. На цьому у мене все, а ви не забувайте слідкувати за своєю Airsoft-зброєю. Чистота – запорука довговічності. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки, коментуємо і, звісно ж, підписуємось на наші сторінки у соцмережах. В Instagram, Facebook та Telegram-канал. Там багато корисної цікавої інформації. Перекидаємо по можливості гроші у фонд «Повернись живим», «Разом до перемоги» і «Ready for Strike».